Вже другий день вулицю Соборну не впізнати. Раніше обабіч дороги тут паркували автомобілі. Зараз чисто. Це вінницькі поліцейські привчають водіїв не загромаджувати центральну частину міста. Існуючий знак, що забороняє стоянку, їх не зупиняє. Тож полісмени і взялись за посилене патрулювання. Припарковані автівки найбільше дошкуляють рухові громадського транспорту. Зупинка громадського транспорту 30 метрів від неї, пункт 15.9. Ви давати більше не буду. Я забіг просто в аптеку на горіці став. Вимога дорожнього знаку 334. Зупинка забороняється. Я більше не буду. Щоправда, з водіями переважно ведуть роз'яснювальну роботу. Зокрема, закликають паркуватися на вулицях, прилеглих до Соборної, у відведених для цього місцях. Штрафами карають лише злісних порушників. Вчора була, скажімо так, більш посилена робота в цьому напрямку. 6 екіпажів патрульної поліції працювало. Значить, було виявлено близько 14 порушень правил зупинки стоянки. Так само був виявлений факт керування в нетверезому стані. Враховуючи те, що в країні триває реформування правоохоронної системи, кардинально змінюються і підходи в роботі поліцейських. На цьому вже вкотре наголошує міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Служити і захищати замість карати і кришувати по області, до кожного села, до кожного міста. Я кожного чесного поліцейського лично буду захищати. Професіонального, нормального, який реально робить своє діло. А ті, які реально просто там для личного обогащення працюють, звісно, їм не місце. Нова поліція працює вже в Київській, Харківській та Львівській областях. У Вінниці патрульну поліцію мають намір запустити з 14 лютого. Оксана Светенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».